ціле поле понівеченого металу – це те, що лишилося від снарядів і ракет, якими щодня посипали Харків. Ранньою весною за день Харків обстрілювали по півсотні разів на добу. Житлові мікрорайони впритул нищили артилерією. Тепер залишки цих снарядів є речовими доказами. І тут їх тисячі. Тут знаходяться як і крилаті ракети, так і реактивні системи залпового вогню. Смерч, Ураган, БМ-21. Місце це обрано для того, аби розмістити тут всі залишки, які були знайдені на території міста Харкова. Під час виїмки цих залишків боєприпасів фіксуються GPS-координати, місця, на яких було знайдено ці залишки боєприпасів. Місце прильоту, сторона прильоту. Співробітник прокуратури показує уламки калібру такою ракетою. Росіяни зруйнували будівлю Харківської облдержадміністрації. Іскандер, точка У і калібр. Скорость польоту такої ракети кілька тисяч кілометрів в час. Її дуже складно збити противовоздушною, противоракетною обороны, потому что очень большая скорость движения самой ракеты. Также в момент попадания в объект она движется со скоростью тоже несколько тысяч километров в час, и это очень большая скорость, очень большая ударная сила, очень большие разрушения после попадания этой ракеты. Правоохранцы уже сняли с этих высокоточных ракет платы и передали их украинским військовим для вивчення. Чтобы понять, какие технологии использует Россия для того, чтобы мы могли эффективно противостоять России в случае, если мы сможем найти те уязвимые места, которые находятся в системах управления этими ракетами. Ось залишки касетного снаряду, до речі, забороненого всіма міжнародними конвенціями. Касети прилітали в спальні райони Харкова і вбивали одразу багато людей. А от захисні чи фортифікаційні споруди вони не можуть навіть пошкодити. Тож це чистий тероризм проти мирного населення. Йде відділення от цієї частини від цієї частини, і з цієї частини вилітають десятки касет. Они такого размера, в которых находятся поражающие элементы. А тут складені реактивні системи залпового вогню «Смерч» і «Град». Таким от залізом росіяни з окупованих територій засипали північну Салтівку. В ньому знаходиться вот такая вот поражающая рубашка, которой нарезаны вот такими вот ромбами поражающие элементы. И во время детонации они разлетаются в разные стороны. Вот здесь по каким-то техническим причинам она развернулась, но не разлетелась. То есть, в принципе, они вот такими кусочками после взрыва отделяются и разлетаются по всей территории, куда осуществляется прилет этого боеприпаса. Всі ці речові докази українські правоохоронці згодні віддати на вивчення іноземним експертам, щоб в міжнародних судах добитися покарання всіх винних у військових злочинах. Руслан Сміщук, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».